Як світ бачить війну в Україні? Ой, дивіться! Ведмідь рятує горобця. Подумаєш, відкусив трохи хвоста. Ведмідь добрий. Ой, тепер і крило відгриз. А може крило відгризло само себе? А 24 лютого ведмежа пащека замахнулась проковтнути всього горобця. Цього листопада війна очима українців. Найсміливіша історія року, яку пишуть 44 мільйони нескорених людей. Зустрічай новий сезон мультсеріалу «Нескорені». А у січні ще й нову книгу.